2011 рік – рік 120-річчя Сергія Прокоф'єва, старт якого був даний 17 січня в Донецькій обласній філармонії. З творчою спадщиною композитора жителів області знайомлять кращі музиканти нашої країни. 21 травня в селі Красному відбувся захід міжнародної музичної резиденції «Музика на віки». Подібної події такого масштабу в Донецькій області ще не було. На батьківщину Прокоф'єва цього дня з'їхалося дуже багато людей з різних міст України. Для гостей провели екскурсію в музеї. Експозиція розповіла їм про життя і творчість композитора. Серед експонатів – речі, книги і ноти, піаніно, меблі, фотоматеріали родини Прокоф'євих, фотоархів Великого театру. Захід організовано на вищому рівні. До свято Красноармійський район готувався дуже ретельно. Каждый, как и хозяин, он всегда готовится, старается показать свое лучшее. Так делали и мы. Спасибо всем тем учреждениям, тем людям, тем добровольцам, которые тут работали вот, в селе Красном. Мы ее, конечно, привели в настоящий вид, привели в порядочек эту всю территорию. Вот, и на сегодняшний день вы можете посмотреть и действительно полюбоваться этой, по-настоящему сельской красотой. У цей день вперше на рідній землі композитора побували його онучки – Корнелія Прокоф'єва і Беатріс Форест. За словами дівчат, вони навіть не думали, що творчість Сергія Сергійовича так цінують і люблять в Україні. В первую очередь их впечатлило само место, где все это находится, потому что они видят то, что видел их дедушка, когда был молодой, и чувствуют атмосферу этого места, и понимают, что это что-то, что связывает их с их семьей, с этим местом. У рамках заходів в місцевому храмі Петра і Павла, де хрестили Прокоф'єва, відбувся молебен у пам'ять про великого композитора. Була присутня тут і перша леді країни Людмила Янукович. Після служби до пам'ятника музиканта було урочисто покладено квіти. Дуже трогательно те, що ми відслужили паніхіду в храмі Петра і Павла. Все як по православному обичаю, все як положено. Слава Богу, що пам'ять ця пронеслась через віка. Ми йдемо, однак пам'ять ця залишиться в хорошому стані музейні експонати, сам музей, пам'ятник. Взагалі дуже добре сьогодні, дуже добре. Просто віддихаєш. Дякую всім, я бачу, ви в хорошому стані. Головним же заходом у святкуванні ювілею композитора став концерт симфонічної музики у двох відділеннях. Перше цілком складалося з творів Прокоф'єва, друге – з увертюри «Кармен», арії севільського «Цирульника» та інших відомих класичних творів. Спеціально для проведення двогодинного концерту було побудовано великий концертний майданчик на 1200 глядацьких місць. На концерті були присутні і керівники області в особі голови Донецької обласної держадміністрації Анатолія Близнюка та голови Донецької облради Андрія Шишацького, а також міністр культури України Михайло Кулиняк. Вела урочисту церемонію українська актриса Ольга Сумська. У концерті брали участь два симфонічні оркестри обласної філармонії та академічного театру опери та балету імені Солов'яненка з донецькими солістами, а також запрошені артисти з Великого театру і театру «Нова опера» Москви та Маріїнського театру Санкт-Петербурга.